Вітаю усіх у новому випуску новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулася презентація книги «Доволі дорога». Сьогодні в гості до курсантів та студентів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завітала письменниця, старший солдат Національної гвардії України, вчитель-словесник Смельницького Лідія Ільків, яка презентувала свою книгу «Доволі дорога». Книгу присвячено подіям, які почалися в Україні з осені 2013-го та тривають до сьогодення, і в яких Лідія Ільків прийняла та продовжує брати активну участь, прагнучи волі та гідності для свого народу. Ця книга про пережите особисто та побачене з часів Революції Гідності до сьогоднішніх непростих реалій. Мала я різні молитви заламіновані, так, стрічечки ось такі, вервечки. Але за цю стрічечку я хочу окремо розказати, бо одному бійцеві подібна стрічечка врятувала життя. Я його знала раніше, надавала йому психологічну допомогу. І наші дівчата після відвідання лаври Святогорської привезли такі стрічечки. І я одну з них йому презентувала. І коли через тиждень його привезли з перебитими ногами, і в нього був один жгут. І один жгут він наклав на ногу, а другою перемотав цілу ленточку. І просто це йому врятувало життя. Коли я прийшла до нього в палату, я його вже знала, Рома, ми зустрілися як брат з сестрою. Я сиділа біля нього, коли він відходив з наркозу, і він каже: подивіться, у моїх перцях ваша стрічечка. І я дивлюсь, перцях повно крові, витягаю, і така закривавлена. І тут я під мивальником милом беру, і це як. То це настільки, знаєте, такі моменти, де дійсно межа життя і смерті. А гра дуже тонка. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності стартувала третя міжнародна науково-технічна конференція «Інформаційна безпека в сучасному суспільстві». Конференція проводиться за підтримки Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, Національного університету Львівська політехніка, Краківської політехніки, Національного технічного університету Київський політехнічний інститут, Технічно-гуманістичної академії міста Бельсько-Біля, що у Польщі. До програмного комітету конференції входять провідні фахівці та науковці в галузі інформаційної та кібернетичної безпеки з різних навчальних закладів України, а також з таких країн, як Польща, Нідерланди, Сполучені Штати Америки, Непал та Іспанія, а також представники IT-фірм міста Львова. Дуже приємно бачити, що ваш заклад стрімко розвивається та йде в ногу з часом. Відкриття такого напрямку, як кібербезпека, є надзвичайно актуальним. Саме фахівці кібербезпеки вкрай важливі як у роботі маленької IT-компанії, так і у роботі цілої держави, всього світу. Добре, що у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності зараз готують саме таких фахівців. Я впевнена, ваші студенти згодом знайдуть дуже хорошу роботу як в Україні, так і за її межами. Також приємно, що такі конференції порушують актуальні питання та проблеми сьогодення, зазначила в інтерв'ю начальниця управління інформаційних технологій Львівської міської ради Марта Романяк. На конференції розглядаються питання управління інформаційною безпекою, інформаційної безпеки комп'ютерних мереж, технічного захисту інформаційної та інформаційної безпеки банківських структур. Протягом конференції планується заслухати та обговорити 35 різних доповідей учасників. Дуже приємно бачити те, що заклад розвивається. Дуже добре, що заклад рухається в ногу з часом. Відкриття такого програми, як кібербезпека, є надзвичайно актуальним в даний час, адже кібербезпека вже нарівнює з життям і здоров'ям людини. Тому кібербезпека важлива як і в роботі маленької IT-компанії, так і в роботі цілої держави і всього світу. Тому дуже добре, що зараз ви готуєте саме таких фахівців. Я впевнена, що ці студенти в подальшому можуть знайти дуже хорошу роботу як в рамках міста, так і в рамках цієї країни, але й цілого світу.
оскільки робота якраз в сфері IT дає можливість тобі жити у Львові, а працювати на весь світ, що говорить про глобалізацію цього світу. А також дуже приємно, що проводите конференції, піднімаєте актуальні питання, дуже добре обладнані зали, дуже гарно, що відкриваються нові аудиторії з обладнанням, і видно, що заклад розвивається. Це дуже важливо, я думаю, це дуже великий приклад для усіх. Окрім того, я дуже хочу відзначити студентів університету, оскільки студенти дуже активні, студенти беруть участь у хакатонах, ідеатонах, які організовують управління Тільської міської ради. І дуже приємно, що не тільки там активні не в кібербезпеці чи в інформаційній безпеці, також в інтернеті речей. Тому видно, що студенти розвиваються, що студенти багато працюють над собою, що є дуже добрим показником саме закладу, адже заклад, значить, такі можливості студентам надає. Курсанти та студенти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності презентували мистецький реквієм усім матерям, які померли голодною смертю. У рамках заходів до Дня пам'яті жертв Голодомору у Центрі культури та мистецтв курсанти та студенти Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки нашого університету презентували мистецький реквієм «Всім матерям, котрі померли голодною смертю» під керівництвом заступника начальника курсу, капітана служби цивільного захисту Володимира Сидіра. Науково-педагогічний колектив, працівники, курсанти та студенти розділили весь смуток тих днів, увесь біль втрати українського народу разом із акторами-аматорами університету. На миски забирати було вже нічого, та з главною на все телеграфували. Не виконуйте плани хлібозаготівель, то що ж було його робити? Учасники студії акторської майстерності показали глядачеві, що хоч ті часи залишились далеко у минулому, та ми, сучасна молодь, пам'ятає свою історію, свій народ, тих, хто невинно був замордований голодною смертю та висланий на Соловки. Команда університету здобула кубок першості на чемпіонаті ДСНС України з волейболу. 28 листопада на базі тренінгового центру Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області стартував чемпіонат ДСНС України з волейболу серед органів та підрозділів цивільного захисту. Турнір з волейболу тривав упродовж 2 днів і завершився перемогою команди Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. У чемпіонаті брали участь 9 команд, які представляли рятувальні підрозділи із різних куточків України – Донецької, Рівненської, Волинської, Кіровоградської, Житомирської, Хмельницької областей, Національного університету цивільного захисту України місто Харків, Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, Національний університет цивільного захисту України та Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ми вітаємо наших переможців та зичимо їм нових спортивних звершень. В університеті відбулася зустріч координаторів міжнародного проекту. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулася завершальна зустріч учасників, спостерігачів, координаторів та партнерів масштабного міжнародного проекту. Під час зустрічі із ректором університету професором Мирославом Ковалем делегації з Чехії, Литви, Польщі та Молдови підвели підсумки співпраці у рамках проекту, виокремивши позитивні сторони та фактори, які потребують доопрацювання. Висновки, які були зроблені під час аналізу роботи всіх сторін та задіяних служб, матимуть позитивне продовження у наступному проєкті, який розпочнеться в лютому 2019 року і об'єднає ще більшу кількість країн Європейського Союзу. В університеті відбувся Cyber Security Quest. 30 листопада з нагоди Міжнародного дня захисту інформації кафедра управління інформаційною безпекою організувала Cyber Security Quest для курсантів і студентів першого курсу, які навчаються за спеціальністю кібербезпека. Загалом участь у квесті взяли понад 20 курсантів та студентів. За умовами квесту кожна команда мала пройти такі етапи – психолого-тренувальний центр, навчально-спортивний комплекс та аудиторії навчального закладу, де виконували різні логічні і математичні задачі, демонструючи кмітливість та азарт до перемоги. Перемогла команда «Зелених», яка виконала усі завдання правильно та швидко, за що була відзначена подарунками. Такі заходи є особливо актуальними сьогодні, адже сприяють загальному розвитку та ерудиції курсантів і студентів, забезпечують хороший мікроклімат у навчальних групах.
На сьогодні це всі новини університету. Завжди робіть так, як відчуває ваше серце, шукайте свою гармонію і будете щасливі!